Над першим альбомом «Три кути» Настя працювала з відомим аранжувальником Михайлом Модою. Працює з різними співаками. Приїздять на студії провідні зірки з Києва та Молдови. Однак зізнається, що з молоді працювати легше. З молодими, можна сказати, легше, тому що вони ще прислухаються совєтів, а вже люди, які чогось досягли в шоу-бізнесі, вони дають дуже багато совєтів, іноді совєти не по ділу. Я скажу, що проще, наверное, з начинающими працювати, якщо щось ліпити, щось робити. Тут краще, звісно, з начинающими. Тому що професіонали, вони вже знають, що вони хочуть. Да, они, то есть если оно даже и не так, то они думают, что так будет лучше. То есть они не прислушиваются совету, они... На думку Михайла, рапіра досить перспективна співачка з майбутнім. Та поки що необхідно працювати довго, багато, на результат. Саме такої думки дотримується саунд-продюсер співачки Сергій Новіков. Сереженька, привіт. Я вам хочу представить самого лучшего звукорежиссера во всем мире, Сергея Новикова, который сейчас помогает нам работать над нашим совместным альбомом. И сейчас вы увидите кусочек работы проекта «Рапіра» в студии. З Настею Сергій працює більше року. Йому подобається те, що робить «Рапіра», а тому намагається всіляко підтримувати її. В даний момент ми працюємо над саундом. У нас виходить такий убойний проект. Звісно, зараз как-то опять напоминаю, что повысился в стране интерес к живой музыке. В магазинах продается много хороших гитар и барабанов. Поэтому ребята играют, естественно, так, как надо. Живьем и хороший такой добротный рок. Ну, естественно, не только рок, а любая музыка без саунда, она, естественно, не имеет смысла. Поэтому сейчас как бы с барабанами у нас проще получилось, а вот гитарные... Желательно, щоб звучали як Аудіас. Другий альбом «Рапіра», назва якого поки що залишається в секреті, докорінно відрізнятиметься від першого. Серед року буде кілька балад. Пісні переважно українською, але до альбому війде і кілька англомовних композицій. Іноземною Настя володіє не гірше, ніж рідною мовою. А зараз це по стилістиці, то, яке ми слухаємо у ведучих зарубіжних груп, тому стараємося як би це приблизитися. Скажем, тут все стараются, как бы так, поедновать и мелодику территории, на которой они живут, и, в принципе, не отставать от современной культуры всего мира. Поэтому так и по звукам, и по стилистике она уже более современная, эта программа. За роки творчої діяльності Сергію вдалося попрацювати з маститими виконавцями. Натомість з молодими співачками, такими як «Рапіра», робота куди відповідальніша. С одной стороны и просто, с другой стороны и сложно, но присутствует такой элемент воспитательный. Вот. И так как люди они молодые, и наши ребята, то они очень восприимчивы. Поэтому, собственно, идет такая передача опыта взрослых музыкантов к нашим. Иначе это с удовольствием воспринимает и учится, и есть вот этот положительный эффект. Ось так. Робота в студії звукозапису кипить. Дівчина співає, хлопці грають. Вони займаються улюбленою справою і хочуть, щоб почули їх не лише в Україні, а й в Європі. І ще ми просто не можемо залишити поза увагу виступ «Рапіри» на Закарпатті, де вона співала до Дня молоді. Коли був День молоді в Вінниці, у нас я була в Закарпатті. Це затягувалося такою, якби... Город Бедевля, который называется, это родина аранжировщика Михайла Мода, он меня туда пригласил. Я выступала, там было 750 лет этому городу, была замечательная публика. Мы там были с многими музыкантами, которые пишутся на этой студии, то есть из Николая Янченко, из Михаила Берозуцким. То есть мне очень понравилось, там еще был один знакомый, который поет рэп, Клинза Казито. Мне очень понравилось, было очень много людей, это было на большой площади. То есть тоже как открытая площадка, сцена, мне безумно понравилось, там очень классно было. Всячеве я выступала на Дне молодежи, тоже пела несколько своих песен. Очень классно, отдохнула хорошо в Карпатах, были в монастыре. Приємно і те, що тут пісні «Рапіри» знайшли своїх шанувальників. Черги отримати автограф вишукувались чималі.
Та попри визнання на зіркову хворобу, Настя не скаржиться. Вона звичайна дівчинка, яка живе і насолоджується кожною хвилиною, слухаючи і співаючи якісну українську музику. Я якби ставлю собі определену планку, якби виконую те, що я хочу, далі ще щось. Наприклад, я хочу написати альбом. Вот сейчас мы пишем усиленно альбом, закончились записи альбома, я говорю, я хочу снять клип, все, я начинаю снимать клип, я каждый раз ставлю себе новую ступеньку, прохожу эту ступеньку и никогда не останавливаюсь на достигнутом, пока еще некогда останавливаться. А в основном думаю о музыке, пока что о мальчиках, и особо думать некогда. Каждый день я встаю утром, ложусь, как и мои родители, каждый день мы хотим стать популярными, стать успешными, каждый день мы ставим себе вот... Каждый день мы живем музыкой. Мне так кажется, и с самого детства так воспитываюсь. Настя з тих дівчат, котрі впевнено йдуть до своєї мети. Живе за принципом ніколи не засмучуватись і йти вперед. До речі, якщо ви нині відпочиваєте на березі Чорного моря, маєте чудову можливість почути рапіру. Адже за кілька днів вона вирушає на гастролі до Криму. Що ж, такі як Настя ніколи не будуть зайві серед покоління Next. З ними весело і цікаво, а їхній серйозний потяг до якісної музики, можливо, нарешті наблизить Україну до Європи. Шансів, принаймні, чимало. Покоління Next is the best!